За медичними послугами по бездоріжжю. У нову будівлю на вулиці Ковпака терапевтичні відділення Сумської обласної лікарні переїхали ще наприкінці грудня. Однак дороги до медичного закладу немає. Чому? Розбиралася Анастасія Островкова. Ще 2 місяці тому 6 терапевтичних відділень Сумської обласної лікарні святкували переїзд до нового приміщення із сучасним обладнанням та комфортними умовами для пацієнтів. Однак сумчани ще не звикли до територіального розширення лікарні. Жаліються, що не всі знали про переїзд потрібних відділень, а вже дізнавшись, розчарувались. Потрібно їхати через все місто. Та ужасно, тут і далеко, і дуже неудобно, і взагалі, я не знаю, перевели цю обласну больницю, ну, доволі таки тяжело нам сюди добиратися. Ну, я в городе живу, мне не так тяжело. А если люди приезжают с области, конечно, тяжело с сумками в жилые. Вообще неудобно вообще это место. Ну, вот мы вызываем такси, чтобы с ребенком попасть домой. Проте це не єдине, що не задовольнило сумчан. Обласну клінічну та дитячу лікарні сполучує доріжка від кінцевої зупинки. Містянам із обмеженими можливостями, стареньким та батькам з маленькими дітьми доводиться чимало пройти, аби дістатись до обласної лікарні та діагностичного центру, що ділять між собою одне приміщення. І зараз мені невозможно ходити. Ті, у кого є автомобіль, вони можуть собі дозволити, ну, а ми йшли ногами. А якщо людині за 80 років, як вона зможе потрапити в діагностичний центр? Тільки наймати таксі. Про цю проблему говорили і на апаратній нараді у міського голови Сум. Очільник міста поставив задачу перед головними будівельниками міста вирішити цю проблему якомога швидше. Однак, аби ситуація зрушила з місця, слід подолати певну перепону. Прийняти до комунальної власності і після цього управління має право використовувати бюджетні кошти на капітальний ремонт даної дороги. Зробити дорогу до лікарні пообіцяли до кінця березня. Анастасія Островкова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.